обласній клінічній лікарні розгорнути окремий корпус, в якому розгорнуто 240 ліжок для пацієнтів, хворих на ковід. У нас виконані всі нормативи, які потребує Міністерство охорони здоров'я, НСЗУ для ковідного пакету. Тобто 80% цих ліжок під'єднані до потокового кисню. Це 192 точки потокового кисню. На сьогоднішній день розгорнуто 14 ліжок реанімації. Зараз розглядається питання кадрове, і ми працюємо над тим, що будемо збільшувати кількість бригад, які були дещо зменшені на літній період. Провів інспекцію обласної лікарні, були ми з головним лікарем в ковідному відділенні, подивилися стан хворих і стан самих лікарів. Потім перейшли ще самою лікарнею, все працюють згідно тої документації, тих цифр, які подають, все в стандартному режимі.